інструментальний ансамбль з файного міста Тернопіль. Під ваші оплески гурт «Скай». Thank you.
Ні, це на відповідь. Як ваш настрій, Київ? Давайте прокидаємось, прокидаємось. Поїхали! Репетиція. Готові?
композиція так і називається. Я тебе люблю. Дай Боже нам всім кожного дня чути ці слова. Якось так. Можна почути ваш голос, Київ, Софійська! Знаєте, я переконаний в тому, що ми будемо йти, не важливо скільки, головне куди, правда? Але все ж таки хочете швидше. Поїхали. Yeah.
Що тобі потрібно, що ти хоч знайти? Сильним, а не слабким, пан або пропав. Не кажи тому, що ти цього не знав. Ставиши все на кон, берегу більш нема. Знаю, ти не залишишся довго сама. Не бачу сенсу бути тут, дістала твоя словесна ртуть. Прийшов час точно знати, для чого все це, чому суть. Ти лиш просто знай. Я буду йти, неважливо скільки, головне куди. Що мені потрібно, можу я знайти. Щоденні вечері, в спортзалі і в кіно.
все одно. Дай мне любовь, дай мне любовь. Дай мне любовь, дай мне любовь. Ла-ла-ла-ла, разом. Кажу тобі, як є, заради тебе, я ладен на все. Забуду про Фейсбук, про пиво і футбол, життя прекрасне, коли ми разом з нами. Дай мені любов, дай мені любов, дай мені любов, дай мені любов. Знаешь, мама, она, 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 идеальна, о, знаешь, мама.
Ми що, вдаримо рок-н-ролом по бездоріжжю України? Київ! Може, це допоможе? Найкрасивіші наші жінки. Дякую вам за те, що ви в нас є. Забрала ти мої сни, забрала аж до весни, не змогла перенести. Thank you.
зараз на сцену запрошую Алоїз! Ми зробили прекрасний, чудовий дует рік тому і маємо за честь вам його заспівати. Щось я не бачу ніякої реакції, абсолютно. Можна ще раз почути ваш голос? Оце вже пісня на Сипільську. Що, може? Поїхали. Скажіть, вони неймовірні. Ти про фотографію?
Светлана? Олександра!
Олександра, о, Господи, бачите, кажу, допомагаю. Дякую, Олександра. Дякую вам. Дякую вам, величезно, дякую вам. Маленька репетиція. Що це за? Це не серйозно, як мінімум. Ще раз. Ну, бачите? Добре. Добре, добре. Поїхали.
хочеться побажати, звісно, миру, добра, звісно, поваги один до одного. Щоб ми були трималися разом, і тоді нас ніхто не здолає, тому що в єдності наша сила. Світла нам. Тут і тут. Правда? Подаруй світло до вас. Написав легендарний співак, композитор Тарас Петрененко. Називається «Україно». Поспіваємо разом?
Ви готові? Thank you.
мозги. Скай! Ваш випуск на адресу хлопців, які нагадують про себе. Ми не самовито співали, танцювали, підтримували. Ну, Скай ще хотіли пограти, але просто маршрутка на боярку, вони мають тигр. Все. Дорогі друзі, дозвольте мені повідомити, що фактично ось тільки ще відбувся фінальний акорд відкриття фан-зони на Софії. Ще я вас всіх урочисто і вітаю. Приводьте з собою друзів, кожного дня о 18:00 тут буде починатися якась цікава, розвесела музична імпреза. І однозначно вам буде цікаво тут проводити свій час. Ну а я, в свою чергу, вам всім бажаю гарного вечора, доброго настрою. Тримайте ноги в теплі, майте Бога в серці, бережіть себе. З вами був Сергій Притула. До побачення!